Сьогодні робимо на нашому об'єкті, де ми вже встановили балкон, теплі укоси з сендвіч панелей. Ось розпочинаємо так задуте вікно. Все під уровень. Клей пена. Отакий у нас теплий укос з сендвіч панелей. Накручуємо стартову на вікно. Виміряємо все рулеткою, щоб не було ніяких зазорів. Вставляємо сендвіч панель в стартову. І отакий получився у нас гарний теплий укос. З нього ніколи не злізе краска, його не треба буде шпаклювати. І цей пластик твердий, він не продавиться і утеплений. І під подоконником прошпаклювали.